Ксенія Яцько – кондитер. Після пологів, аби схудити, захопилася правильним харчуванням. Ксенія любить готувати і після вебінару «Кроу-десерти» вирішила зайнятися цією сферою. Дівчина створює корисні смаколики і залюбки ділиться рецептами з іншими. Доброго ранку. Добре. Дякую, що завітали. Завжди гарно, з гарними рецептами. Ну, можна вже навіть нічого тут не готувати, а вже просто по одному взяти і посмакувати. А насправді ні, ми будемо робити сирні цукерки, які не залишать байдужими усіх ласунів. Розказуйте, що саме детально ми будемо сьогодні робити? Дійсно, зробимо конфети творожні з шоколадом. Угу. Ми помнем банан вилкой, добавим творог, добавим кокосовую стружку, какао, миндаль порежем ножом, добавим, все это перемешаем, сформируем шоколад, творожные конфеты. Шоколад ми натрем на терку і ці конфети в шоколаді обваляємо. І все це ми зробимо за 10 хвилин. Друзі, якщо у вас такі інгредієнти, приєднуйтесь до нас. І отож, розпочинаємо ми із банану. Так. Да. Так, нам одного буде достатньо. Скільки порцій ми наприкінці отримаємо? Там 6-7 цукерок, можливо 8. Я думаю, це буде більше. Посмотрим. Угу. Дайте, я б хотіла запитати, знаєте, часто буває, що купуєш банани в магазині, і наче ну, дивишся, нормальні, а потім приносиш додому, і вони неякісні, там всередині вони десь гнилі, десь погані. От як, можливо, правильно вибрати, на що звертати увагу? Може, від вас якісь поради є, як ви вибираєте? Інгредієнти для своїх рецептів. Дело в том, что по банану, в принципе, видно всегда, если темная сверху кожица, то он уже подпортился. Я вот, честно, просто поделюсь своим досвідом, купила от нещодавно, вони жовті, вони гарні, то взяла все, купила, принесла додому, а всередині вони просто, ну, гнилі, їх довелося викинути. От... Ти неправильно вибираєш, тобі як завжди щастить. Отак, про процес. Ми розім'яємо банан, шоколад, я бачу, що у вас чорний. То не прихильник чорного шоколаду, чи можна замінити його на молочний, наприклад? В принципі, можна, але взагалі шоколад краще употребляти 70% і вище содержання какао. Це полезно, дійсно принесе пользу. Молочний шоколад цього не зробить. Як пахне цей банан? Неможливо втриматися. Бачу, що сир у вас брикетний, а не такий, який ми звично звикли купувати. Декілька слів скажіть про це. Это обычный брикетный творог с магазина. Здесь не солодкий, правильно? Да. Звичайно. Здесь 5% жирности. Просто он мельче. Можно взять обычный творог и перетереть его через сито. Чтобы он был более пластичный, да? Чтобы больше поддавался. И более мелкий, скажем так. И дрібний. Да. Так. Угу. Ну добавляем. Что, кто щодо долучився, банан розім'яли, додаємо туди сир. І, в принципі, основна маса в нас вже буде і готова. Основа цукерок. Основа цукерок, так. Так, зразу ми додаємо кокосову стружку, вона скріпить нашу масу. Так, ну, Ксенія, поки ви робите, таке запитання. Що ж це за марафон такий 21 день без цукру? Адже цукор, він є у всьому, навіть в тому ж самому банані. Розкажіть, що це взагалі, звідки виникла така ідея? Тетяна нам прононсувала. Марафон вирішили сделать, чтобы показать людям, что действительно можно прожить без сахара. Сахар это не полезный продукт, в нем нет, как в банане, витаминов, то есть там пустые калории в сахаре, поэтому в принципе можно без него прожить. Мы не призываем отказаться наотрез без сахара, но 21 день — это то время, когда формируется привычка у человека. Ну так, кажучи. И человек сможет понять для себя, способен ли он вообще на это, стать здоровее и не употреблять этот продукт. А в марафоне ежедневно мы будем давать рецепты десертов, которые не будут содержать сахар, это будут вкусные, полезные десерты. Также будет преподаватель йоги Татьяна Колоденко ежедневно выкладывать упражнения, то есть которые еще плюс ко всему подтянут тело, станет стройнее, еще один бонус марафона. Тобто ми не просто відмовимося від цукру, ми станемо здоровіше, ми станемо спортивніше, так, і будемо все одно смакувати смаколики, і вони будуть смачні без цукру. Так, да, все верно. А також ще буде основатель Лэш-студии у нас, девочка с нами сотрудничает, Антонина Цепаринда. Она будет рассказывать интересные
так скажем, лайфхаки по уходу за собой. Uh-huh. То есть мы там какой-то крем приготовим для тела, скраб для тела. То есть максимум пользы можна извлечь для себе. По всім параметрам буде відбуватися у нас робота. Ці цукерки, що ми годуємо зараз, вони підпадають під марафон? Їх можна буде куштувати, якщо ми хочемо бути без цукру? Ой! Зараз буде, да, результат. Так, звісно, тут нет сахара. В марафоні ми відкажемося не тільки від сахара, но і від меда, від різних сиропів. Соки, якщо я не помиляюся, фруктові, вони теж місяць. Ну це буде складно. Здається, так, перші дні це буде дуже складно, можливо, навіть тиждень. Так, це ну, а 21 день, знаєте, кажуть, якщо витримаєш 21 день, то потім ти відмовишся від нього назавжди. Ми чекаємо результатів, чи дійсно це буде так. Так. Скільки вже миколаївців, можливо, дівчат відгукнулось на цей марафон? Я знаю, що ви його анонсуєте. Вот только сьогодні перший день починаємо анонсувати, поэтому всіх приглашаємо, всіх желаючих ждемо. Долучайся, Тетяна, долучайся. Так, я спробую. Он уже бачу, як цукерки готувати, вже знаю. Результат буде однозначно, це і по фігурі, і в здоров'ї, сахар. Вообще самая большая в нем проблема, помимо пустых калорий, то, что он понижает иммунитет. Да, а как раз зимой нам иммунитет очень пригодится. Тем более скоро Новый год, нужно прийти в форму. Как раз вот старт марафона 21 ноября. Как раз 21 день, и к Новому году будем... як новенькі. Так, це круто. Так, ну ми дорізняємо мигдалі. Завжди питаю під час якихось кулінарних таких дійс, що можна взаємозамінити, якщо чогось немає. Чи можна обійтись без того чи іншого продукту? Конечно, миндаль можно заменить любым другим орехом. Може, горіхами, да, волоськами можна. Конечно, які душі розположені. Ще, думаю, мигдаля вже достатньо. Да, я теж думаю. Так. И теперь кокосовая стружка желательно она скрепит. Какао можно не класть вообще. Так, ну так, щоб замінити. Це за бажанням. За бажанням. Але він тут доволі доречно пахне, приємно і я, наверное, уже руками буду помогать перемешивать это все, чтобы однородная масса образовалась. И будем уже, а ещё нам нужно шоколад натереть. Можливо, давайте я буду вимішувати, ви будете натирати. Ну, безумовно, я це буду не руками робити. Так, тому що час, на жаль, він настільки швидкоплинний, що... Так. У мене шоколад, я навіть взяла з цедри апельсина. Дуже вкусно. Настільки все просто ідеально. Ось зараз, до речі, наші глядачі бачать рецепти. Пропоную занотовувати, записувати і приготувати, можливо, сьогодні собі ввечері такий смаколик і частувати близьких і родину. Так, буде дуже... А можна навіть з родиною зробити, так, або з дітками. Вже три готові цукерки в нас є. Так, ось можемо 4. Вам показати. Вони такі, знаєте, з'їв одну і наївся. Такі гарнюні, ось. Подивіться, ось такі. Ви можете їх робити меншими, більшими. Це ваше особисте бажання. Ксенія, ще щодо марафону, його назва і як вам написати, щоб долучитися до нього, сконтактуватися. От декілька слів про це і будемо завершувати. Марафон називається «No Sugar, подруга». Щоб к нему присоединиться, да, можна написати мені, знайти страничку в Instagram, вона так і називається «No Sugar, подруга», підписатися, і там все буде відбуватися. Дякуємо вам, будемо слідкувати, будемо долучатися, потім ви прокоментуєте вже через 21 день, як це відбувалося. Я нагадаю, що в нашій студії була Ксенія Яцько, кондитерка, гарна жінка, завжди позитивна. І сьогодні ми готували сирні цукерки, цукерки в шоколадно-кокосовій стружці, які не залишать байдужими будь-якого ласуна.